2017 року орбіту Сатурна перетнув дивний об'єкт. Його зафіксувала система телескопів на Гавайях. Науковець Роберт Верік, який перший переглядав дані з телескопів, спочатку подумав, що це комета. Але вже потім, при детальному вивченні, зрозумів, що це щось таке, чого вчені ще ніколи не бачили. Об'єкт отримав назву Оумуамуа, що означає «перший посланець здалеку». Суперечки про те, що за гість завітав до Сонячної системи, тривають і досі. Оумуамуа пролітав нашу Сонячну систему за 25 кілометрів на секунду. Це в п'ятеро швидше за будь-яке відоме астрономам тіло такого розміру. Коли ми побачили його, то спершу подумали, що це астероїд, тому що у нього не було хвоста, як у комет. Але коли ми провели більше спостережень, то зрозуміли, що він має ефект ракети, який є у комет. Науковці ніяк не могли знайти пояснення цим абсолютно суперечливим фактам. Їм взагалі уперше довелось досліджувати космічний об'єкт, який прибув не з нашої сонячної системи. Та насправді сенсаційну заяву зробили науковці Гарвардського університету. Ретельно вивчивши посланця здалеку, вони назвали його просто непізнаний літаючий об'єкт – НЛО. Ми побачили аномалію в даних. Її неможливо тлумачити загальноприйнятним поясненням, яким у цьому випадку є газовиділення комет. Ми не можемо пояснити це інакше, як НЛО. Літаючий об'єкт зник із Сонячної системи так само швидко, як і з'явився. Американський дослідник аномального Скотт Уорінг переконаний, що невідоме тіло насправді цікавив супутник Сатурна – Пан. Мовляв, він може виявитися замаскованою інопланетною базою. Супутник виглядає як пельмень, і ніхто не може пояснити, чому у нього така структура. Багато хто вважає, що це штучна обсерваторія, оскільки там є надприродні кратери, різні незрозумілі будови. Про те, що поблизу Сатурна є інопланетна база, говорив і цей чоловік. Герман Блаунд був звичайним джаз-музикантом з Алабами. І запевняв, що одного разу йому прийшло видіння, в якому інопланетяни встановили з ним телепатичний зв'язок. Сталося це у 30-х роках минулого століття. Ніби яскраве світло зійшло на мене. Моє тіло перетворилось на щось інше. Я міг бачити крізь себе. Я піднімався вгору і вже не був у людській подобі. Я приземлився на планету, схожу на Сатурн. Вони телепортували мене, і я був на сцені з ним. Вони сказали мені, що я буду говорити музикою, і світ буде слухати мене. У прибульців були антени на вухах та довкола очей. Вони сказали йому кинути коледж, адже скоро світ охопить хаос. А невдовзі почалася Друга світова війна. Герман став називати себе прибульцем із Сатурна, який прийшов на Землю, щоб проповідувати мир. Він взяв собі псевдонім Сан Ра і почав писати так званий космічний джаз, який і зробив його відомим. А це вже наш сучасник. Американець Карл Дорі. Він стверджує, що зовсім недавно повернувся з Сатурна. Дорі запевняє, що у 30-х роках альянс вчених заснував секретну космічну програму для вивчення космічних просторів. Протягом років вони таємно відбирали для неї учасників. І одного разу прийшли і за ним. Того вечора влітку 1995 року Карл Дорі лежав на ліжку у себе в кімнаті. Він побачив світло у вікні і почув звук коліс автомобіля.
За кермом був незнайомець. Навпроти мого дому в Онтаріо з'явилась чорна машина. Я сів у неї, і ми поїхали з міста на північ. А потім вона раптом полетіла до великої літаючої тарілки. Там ми мали коротку зустріч з якимось службовцем. А потім потиснули руки і відписали їм за контрактом 20 років нашого життя. Зі слів американця Карла Дорі, він був одним із тих, кого забрали на інопланетну базу. Ми сіли на космічний корабель. Там було ще 15-20 людей на борту. Потім зрушили, трохи побули над землею і... Поп! І ми були вже на Сатурні. Карл стверджує, що впродовж місії проводив багато часу на станції біля Сатурна, виконуючи льотну підготовку. Під час тренувань я літав на маленькому одномісному транспорті. Віртуальна реальність у твоїй голові дозволяє його контролювати. Усе, що ти бачиш, у твоїй голові. Я бачив планету, її красиві кольори і кільця. Це були гострі шматки льоду. Коли термін договору вийшов, Карлу стерли пам'ять і повернули на землю. І тільки нещодавно до нього почали повертатися спогади про неймовірну космічну мандрівку. Звісно, Карла можна вважати щонайменше фантазером. Але не менш дивними на перший погляд спогадами поділився й колишній співробітник дослідного центру НАСА Норман Бергрун. У 1967 році Бергрун отримав підвищення і разом з тим доступ до секретних документів. Молодому досліднику відкрилася інформація, недоступна для простих людей. Протягом 20 років він уважно вивчав папери і знімки із космосу. А потім залишив роботу в агентстві і опублікував сенсаційну книгу під назвою «Творці кілець Сатурна». У ній Норман Бергрун розсекречує усе, що дізнався протягом служби. Зокрема, і про кільця. Мовляв, вони створюються штучно, вихлопними газами від кораблів-прибульців. Де є кільця, там є й космічні кораблі. Вони використовують енергію кілець Сатурна, щоб зарядити свої апарати. На думку Нормана, кільця Сатурна – це ціла перевалочна база для гостей із далеких галактик. І якщо наблизити приміром ось це зображення, видно, як капсула покидає кільце планети. Мені пощастило працювати з надсекретними документами. Дивлячись на кільце, я побачив паралельні лінії, які пересікали усі їх водночас. Науковці НАСА вважають рух у кільцях цілком природним явищем. Кільця складаються з крихітних частинок розміром від зерня пилу до величезних гір. Вони акуратно зіштовхуються між собою, формуючи красиві хвилі. Це ніби заворожуючий танець. Вони сформувались приблизно в той час, коли на Землі були динозаври. Те, що кільця молоді відносно історії Сонячної системи, це просто дивовижно. Однак Норман переконує, науковці розповідають людям далеко не все. А щоб ніхто не дізнався правду, НАСА, принаймні за часів його роботи, редагувало знімки з космосу. Вони замилювали фото, але інколи на них все одно можна було побачити речі, які вони не хотіли, щоб хтось побачив. А Касіні тим часом надсилав нові дані із далекої планети. У 2010-му апарат виявив на Сатурні найбільший шторм, який коли-небудь ставався у нашій сонячній системі. Він обігнув усю планету і припинився.
Під час шторму на планеті зафіксували розряди блискавок в десятки тисяч разів сильніші, ніж бувають на Землі. Потік повітря був такої сили, що з легкістю міг би стерти нас із поверхні нашої планети. Згодом НАСА дізналися про ще одну несподіванку. Кільця Сатурна виробляють електричний заряд. Кільця виділяють величезну кількість електроенергії. Уявіть собі, об'єм кілець, яка це потужність. Ми можемо назвати їх електростанції. Зафіксована активність на кільцях Сатурна. Супутник, що схожий на штучно створену базу. Електроенергія, яку виробляють кільця. Невже це дійсно підтвердження того, що Сатурн може і справді бути чиєюсь величезною електростанцією? Про наявність космічних апаратів на Сатурні ми запитали напряму керівника місії Касіні. І його відповідь неабияк здивувала. Ми нічого такого не бачимо. Якби Касіні пройшов крізь кільця Сатурна, вони б зруйнували станцію. Ми з колегами обговорювали, можливо, експериментальну місію, під час якої ми, використовуючи гру кілець і гравітації, змогли б маневрувати там. Тож, можливо, ми теж щось побачимо. Знаєте, я лишусь відкритим щодо цього питання. Сатурн – місце доволі суворе. Тобто навіть провідні науковці НАСА не заперечують можливого існування на Сатурні чиїхось іще апаратів, окрім земних. Але чи готові ми прийняти цю відповідь?